Вітаємо усіх поціновувачів мистецтва. Це програма Art City. Ми розповімо про найяскравіші події у світі світового мистецтва. Що думає знаменитий Фабіо Кавалуччі про київську бієнале? Мистецтво завжди було сучасним, і воно майже завжди було незрозумілим для людей. Жахи і кошмари в творчості сучасних митців. Тобі сняться страшні, неспокійні сни? Так, да, мені сняться неспокійні, страшні сни. Можеш розказати хоч один, такий приличний? Все неприлічні. Марія Примаченко знову у моді. І взагалі потрібно не забувати, що живопис на Україні налічує тисячу років. У філії центру Помпіду у французькому місті Мец можна побачити рідкісну роботу Пабло Пікассо. Найбільший його мальовничий твір – театральна завіса, що був створений маестро для авангардного балету «Парад» у 1917 році. Камбоджа розгорнула активну боротьбу за власну культурну спадщину. Спочатку мирним шляхом, а тепер і через суд країна намагається повернути статую воїна, вкрадену з храму Кох Кер в 1970 році. Ця скульптура нещодавно потрапила в каталог Сотбіс. У Києві в Національному ботанічному саду відкрився міжнародний фестиваль сучасної скульптури «Київ Скалпчер Проджект». У рамках основного проєкту на фестивалі були представлені роботи 15 скульпторів з України, Великобританії, Австралії, Польщі, Росії і Голландії. Сучасне мистецтво тільки здається таким незалежним. Насправді його витоки знаходяться глибоко в історії. І сучасне мистецтво міцно поріднене з народним. У кожної народності є своя ідентика – мова, традиції, культура. Універсальною складовою нації є колір. Він важливий в національній одежі, у державних регаліях, а також у мистецтві. Починаючи від трипільської кераміки, крізь золото сакральної архітектури, колір став головним засобом художньої виразності українського мистецтва. Саме колір дозволяє ідентифікувати більшість творів, створених в Україні, як українські. Колір, чому колір? Тому що це понадчасове явище в культурі, скажімо так, якщо в мистецтві він є одним із важливіших категорій, то в живописі він є найбільш важливою категорією. Взагалі потрібно не забувати, що живопис на Україні налічує тисячі років. Важливість кольору особливо відчуває народне мистецтво, зокрема українське, в якому дуже часто поєднуються відкриті яскраві кольори. Сучасні поціновувачі мистецтва не дуже шанують примітивне мистецтво, а дарма, адже воно є справжнім та знаковим. І, до речі, вперше такі відкриті кольори з'явилися в іконі. Російська ікона – це відкриті кольори, знакові кольори, які несуть наповнення знакове. З посеред художників, що склали епоху в історії українського мистецтва, щільне місце належить Марії Примаченко. Головним формотворчим чинником творів якої є саме колір. Куратори Київського музею Івана Гончара, що володіє однією з повних збірок творів художниці, вирішили створити незвичайну експозицію та поєднати твори народних майстрів з творами сучасного художника. Я свідомо звернувся до творчості Анатолія Криволапа, тому що на сьогоднішній день він найбільш однозначно знаний український живописець, представник українського малярства. А Марія Примаченко, на мою думку, найбільш видатна постать мистецтва минулого століття. Все ж таки, Анатолій Криволап, особливо зараз, він такий мінімаліст у живописі. Да? Він не позиціонує себе як примітивіст. А ви поєднуєте в експозиції його твори, до речі, майже всі мінімалістичні, з народними картинами. Якось, на вашу думку, вони співіснують? А ви зверніть увагу, яка мінімальна... Який мінімалізм на творах Примаченко? Марія Примаченко використовує локальні відкриті кольори. І Анатолій Кривола використовує також відкриті кольори. У Марії Примаченко кольори часто символічні. Чи є символічними кольори в ваших творах?
Я особливо над тим не задумувався і не задумуюся. Я, скоріше, все-таки йду від того стану, від природи і від власного стану, і це визначає колір, а не символіка. Тому що, символіка, вона пов'язана із знаковістю, і залежно від який знак, який символ, то йде окрас того знака символічним кольором. Я від цього дуже далекий. Як на мене, то от якась така генетична, як сказав би, пам'ять Марії Примаченка і творчість, чи образи до християнського періоду. Абсолютно картинки українського фольклору, які зроблені художником на склі, теж вони йдуть від генетичного такого ментальності української. Ну і у мене професійні роботи, які називали завжди українськими. Тож єдність між народними майстрами та деякими сучасними художниками України очевидна. Їх пов'язує естетика кольору – символічного, яскравого, особливого, який складає національну колористику, що відміняє українське мистецтво від інших. Легендарний арт-дилер і колекціонер Майкл Вернер вирішив пожертвувати Паризькому музею сучасного мистецтва 130 творів зі своєї колекції. У подарунок Вернера входять, зокрема, роботи таких відомих майстрів, як Марсель Бротарс, Джеймс Ліб'ярс, Гастон Шесак, Андре Дерен, Ото Фрейндліх та інші. Дарувальник пояснив свій жест особливим відношенням до Паризького музею сучасного мистецтва. Одна з виставок музею у 1962 році настільки вразила уяву тоді ще початківця галериста Вернера, що відношення його до мистецтва відтоді стало глибшим та особистим. Для дилера ця музейна виставка стала чимось на кшталт релігійного одкровення. Директор музею сучасного мистецтва Фабріс Хергот сказав, що дар Вернера можна вважати найбільшим з моменту створення музею в 1953 році. І обіцяв влаштувати окрему виставку з робіт з колекції Майкла Вернера у 2013 році. Мистецтво може бути різним, воно може вабити, дивувати, а іноді навіть лякати, ілюструючи неспокійні сни. Безсоння – знайома нам усім проблема. Перевтоми, стреси, проблеми – все це накопичується в нашій підсвідомості і потім відкривається одкровенням в неспокійних снах. Художники більш чутливі до подібних проблем особистості і тому дуже часто звертаються до теми жахів та страхіть у своїх творах. Згадати хоча б Гойя чи Босха. А у 21 столітті ще додалося очікування апокаліпсису. Засни тут! Тебе сняться страшні, неспокійні сни? Да, мені сняться неспокійні, страшні сни. Можеш розказати хоч один такий приличний? Все неприлічні. Щоб відтворити присутність сну, київські художники Кирило Проценко, Олександр Верещак, Тимофей Сауткін та інші вирішили кардинально змінити звичний простір галереї та використали у якості художніх засобів музику, темряву та колір. Галерея РА все время удивляет андеграундными проектами. То фотографы необычные, вот теперь вообще какой-то сон, да, и темные помещения, совершенно без света, это видеоарт, керамика. Расскажите о проекте. Тема – это апокалипсис современного искусства, современного искусства. Одна из подтем – это неспокойный сон. Как бы там музыка, свет, свет, эти объекты, эти стены должны двигать, там, не знаю, зрителя на то, что... Даже на то, что здесь оставаться, может быть, и не надо. Идея возникла из основной концепции Биеннале. Нам понравилась тема там, с автором, с Александром Верещаком и Дербастером, который делал саунд к этому проекту, тема беспокойного сна. Одним з найважливіших об'єктів у проєкті є відеоарт, яким художники в Україні займаються абсолютно на ентузіазмі. Адже цей вид мистецтва не затребуваний у нас в країні. Чим він так вабить, запитаємося у художника. Мені близок відеоарт тим, що він дає таку неку
свободу, ну, определенную свободу фантазии. В чем отличие качественного видеоарта, который является объектом искусства, от просто снятого ролика? Видеоарт, во-первых, не такой нарративный, как кино, потому что кино всегда требует определенную, ну, наверное, нуждается в определенной истории и в какой-то литературе. А видеоарт может абсолютно другими средствами вызывать эмоции, по-моему, более абстрактен. Ты знаешь, сегодня мы буквально общались с гостями из Франции на Арсенале, и они тоже представили видеоарт. И когда мы заговорили о цене видеоарта, сколько он может стоить и вообще продается ли он в Европе, они, конечно же, сказали да, особенно покупают различные структуры. И в среднем видеоарт стоит там от нескольких десятков до и даже миллиона долларов. Почему в Украине он не востребован, вот как произведение искусства? Ну, наверное, это, опять же, наверное, очень новаторски еще остается, хотя это уже такой бородатый вид творчества. Вот. Ну, наверное, времени пришло. В цілому проект After Sleep відбувся. Тема витримана. Очікування апокаліпсису проілюстровано. Іноді мистецтво привабливе, іноді мистецтво огидне. У тому чи іншому випадку його важко зрозуміти. Наш наступний гість допоможе нам у цій проблемі. Ну що ж, нарешті бієнале відкрито. Ваші враження? Чесно кажучи, в цілому задоволений. Це дуже амбіційний захід з самого початку. Настільки ж амбіційний, як і простір. Висока якість мистецтва. Я вражений. Цікава ваша думка з приводу сучасного мистецтва, представленого в експозиції. Чи всі художники вам по душі, яких обрав Девід Еліот? Я не можу сказати, що мені подобаються усі художники. Деякі китайські автори представили огидні проекти. Їх об'єкти не привабливі. Вони відштовхують. Але це і є їх бачення апокаліпсису. Ще з часів Ван Гога ми вивчили, що сучасне мистецтво може бути огидним для нас сьогодні, а завтра стати шедевром. Давайте детальніше поговоримо про сучасне мистецтво. Адже для багатьох людей воно незрозуміле та порожнє. Прості глядачі не розуміють, на що і навіщо було витрачено стільки грошей. У чому ж загадка contemporary art? Мистецтво завжди було сучасним, і воно майже завжди було незрозумілим для людей. Візьмемо хоча б Мікеланджело. Після того, як він закінчив Сікстинську капелу, обурені глядачі сказали, що це неподобство треба знищити одразу. Painting and the people started to say that it should be destroyed immediately. But Michelangelo was a master. He knew how to put. Але ж Мікеланджело був майстром, а сучасні автори іноді виставляють порожні стакани і кажуть, що це мистецтво. Empty glasses or, you know. When I was very young, I was interested in art, but more in. Знаєте, коли я був молодий, я теж не розумів сучасного мистецтва і думав, що всі художники – шахраї. А знаєте, чому я став цікавитися сучасним мистецтвом? Тому що я знаю художників. Я мав змогу познайомитися з ними і зрозуміти, наскільки ці люди глибокі. Тоді я сказав собі, вони не можуть мене дурити. Це, скоріше, я не здатний зрозуміти мистецтва. Сучасне мистецтво складне для сучасників, бо воно на крок попереду свого часу. I cannot understand Cyrillic language. Мистецтво – це мова. Якщо я, наприклад, не розумію кирилицю, її літери та слова, це не означає, що вона порожня і нічого не значить. Адже ви її розумієте? Точно також і мистецтво. Щоб зрозуміти його, потрібно вивчити його мову. Перше в Україні. Арсеналі 2012. Перша київська бієналі сучасного мистецтва. За підтримки президента України.
перша київська міжнародна бієнале сучасного мистецтва та мистецький арсенал запрошують. Нарешті ви маєте унікальну можливість уперше в такому масштабі на власні очі побачити найкращі витвори світового сучасного мистецтва. Українське бієнале – це 100 зірок світової арт-сцени з 40 країн світу, унікальний музей у будівлі 18-го сторіччя, 24 тисячі квадратних метрів виставкового простору та, головне, твори художників, які були привезені до Києва зі всього світу. Японія, Китай, Франція, Німеччина, Англія, Індія та багато інших країн представили кращих художників. Це неймовірно бути обраним для цього проекту та простору. Для України це дуже важлива подія. Арсеналі для мене це дуже цінний досвід. Я у захваті від приміщення. Я думаю, що це величезна подія в культурному житті Києва. Це подія світового значення, без виключення. За перші вихідні після відкриття «Арсеналі-2012» відвідали 10 тисяч гостей. Прогулянка вздовж усієї експозиції «Арсеналі-2012» представляє собою захоплюючу екскурсію довжиною у не одну тисячу метрів. На «Арсеналі-2012» представлено 24 рідкісні відеороботи одних з найяскравіших художників світу. Найдовша робота «Арсеналі» складає 90 метрів. Найбільш масштабний живописний твір «Арсеналі» складає 118,5 квадратних метрів. Такого масштабу країна ще не бачила. Просто переповнюють почуття, почуття гордості, почуття радості. Паралельна програма «Арсеналі-2012» – це Київ, Харків, Одеса, Херсон, Дніпропетровськ. 36 локацій, 45 проєктів, 170 найбільш значущих українських митців. Паралельна програма «Арсеналі-2012» охоплює коло найбільш значущих та активних фігурантів художнього процесу України та максимально широкий спектр явищ українського сучасного мистецтва. Від масштабних проєктів вищого рівня до експериментальних виставок молоді. Окрім споглядання світових шедеврів, ви можете стати учасником освітньої програми «Бієнале» та ближче познайомитися з тенденціями світового мистецтва. Відвідавши «Бієнале», ви не тільки зможете дізнатися масу інформації про сучасне мистецтво, але й розслабитися з друзями та сім'єю у будь-якому з затишних кафе «Арсеналу», прогулятися по величезних територіях історичної будівлі та насолодитись рідкісними творами зі всього світу. Київ не тільки має великий потенціал в науці, в економіці, в фінансах, в промисловості, він ще має потенціал в культурі і інтегрується своєю культурою в європейську культуру. Я думаю, що це нам потрібно підтримати і зробити традицію. Цей захід уже відбувся у свідомості світової спільноти задовго до його відкриття. І свою справу зробили ім'я куратора та список заявлених митців, які є зірками світової арт-сцени. Ну і приємно, що серед цих зірок є наші українські, які тепер також є зірками світової арт-сцени. Оскільки ми робили захід не для України, ми робили захід не виключно для України, а для світу. І це подія світового масштабу. Не пропусти найяскравішу мистецьку подію України. Приходь на Бієнале! Ви дивилися програму «Арт Сіті» і стали ще ближче до сучасного мистецтва. Дивіться нас наступної неділі.